Верховна Рада України ухвалила новели до законодавства, які стосуються пенсійної реформи. Власне, як вплинуть новели законодавства на розмір пенсії, які отримують пенсіонери, мешканці Хмельниччини? Про це говоримо найближчих півгодини у цій студії. Вітаю вас, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І в нас студії сьогодні начальник головного управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області Ольга Заярнюк. Доброго здоров'я, пані Ольго. Власне, фактично, якої частини стосується на сьогоднішній день наших пенсіонерів оця пенсійна реформа? Справа в тому, що пенсійна реформа, яка от проголосована і закон вже набрав чинності з 11 жовтня, розрахована на 10 років. Це тривалий період. А перший етап реформи вже відбувся, практично розпочав із 1 жовтня 2017 року. Тобто, по суті, навіть якщо проголосовано і підписано 11-го, набули чинності, так? Але з 1 жовтня, Вже почав діяти. Норми нового закону. Вони стосуються в першу чергу пенсіонерів, яких відбулося осучаснення пенсійних виплат. Це 95% наших пенсіонерів, були близько 370 тисяч пенсіонерів. Що таке осучаснення? У кожного пенсіонера є своя трудова біографія. Є коефіцієнт заробітної плати, яку заробила людина протягом трудового життя. Є коефіцієнт страхового стажу, знову ж таки, який заробила людина власний. І на сьогоднішній день зміни відбулися в частині тільки середньої заробітної плати по галузях економіки України, яка взята для розрахунку пенсійних виплат. Востаннє середня заробітна плата, яка бралася для розрахунку пенсійних виплат за основним пенсійним законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, була 1197. А з 1 жовтня вона складає 3764. Це втричі більший практично показник середньої заробітної плати взявся для осучаснення наших пенсійних виплат. І тому в середньому 340 гривень ми побачили, відбулося в середньому збільшення пенсійних виплат на 340 гривень. Але в одного це 1000. В іншого зовсім нічого, в третього це 100 гривень. Тобто у кожного пенсіонера своя біографія. Більше заробляв, більше сплачував до пенсійних внесків, звичайно, і заробив більшу пенсію. Або більше працював, це теж в деяких теж працює. Це теж страховий стаж, це теж однозначно великий важіль. Ми маємо сюжет, підготовлений колегами, як люди відреагували на підвищення пенсій. Хочу зразу зазначити, що, на жаль, нам не трапилося ті, в кого суттєво зросла пенсія. Проте загальний зріз отримали. Як люди ставляться до підвищення пенсії? Пенсіонерка Галина Зминьковець Дунаєвецького району, як і решта літніх людей України, отримала вже підвищену пенсію. Наскільки вона зросла, жінка не каже, а попередня її становила 1400. На що вистачало тодішньої пенсії і на що вистачає теперішньої, 62-річна пенсіонерка розповідає емоційно. Я навіть не знаю, що відповісти. Як сказали, що пенсія підніметься, а пенсія ще не спіла піднятися, як все вже подорожало. Хліб на 2 рублі, соляра на 2 рублі. Жінка та її чоловік скиглити не звикли. Працюють, не покладаючи рук у своєму господарстві, яке чималеньке і може зватися натуральним. Подружжя вирощує все, що тільки росте в нашій місцині, та продає продукти на базарі. Це і виноград, і яблука, і черешні, і гарбузове насіння, і горіхи, і полюниці, і соняшник. Господарство дає прибутки, але ж і вимагає добрячої копійки. Якби я одна була і десь в шалаші, що нічого не треба, то би стачало, можна сказати. Бо не треба ні шифера, от, нічого. Ну так як я живу своє господарство, підняв віхор кришу. От. Правда, небагато упала, одна шиферина велика, вже треба купляти. То забор поламався треба, то вже туалет падає, то вже то якась стіна тріщить. З роками працювати в такому темпі стає все складніше, але стверджують, доки можуть працювати, працюватимуть. Я не жалуюся на своє життя, того, що я працюю і я вирощую помідори, в мене виноград, в мене яблуко. Так, да, не вродило, а я довольна цим. Того, що я б до чисту олію їсти без яду. Ми нічого не кропимо. Говорячи про пенсійну реформу, урядовці декларують. Ми вводимо абсолютно автоматично справедливе підвищення пенсії, індексацію кожного року. Це означає, що в 2019-му, в інших роках ми
будемо абсолютно автоматично підвищувати пенсії українським пенсіонерам. Все, більше того не буде, як було раніше. Що десятиріччями люди чекали справедливого розрахунку своєї пенсії. Цього вже не буде. Мінімальна пенсія, яка буде встановлена з 1 жовтня, 1452 гривні. Це теж є важливим рішенням, яке нам вдалося відстояти в українському парламенті. Пенсійна система буде справедливою, і люди будуть систематично отримувати підвищені пенсії. Це наш обов'язок. При цьому посилюються страхові основи системи, встановлюються більші вимоги до страхового стажу і закріплюється можливість з січня 2018 року виходити на пенсію тим, хто відпрацював та сплачував внески 25 і більше років при досягненні 60-річного віку. Навіть простий розрахунок показує, що працюючи 35 років та отримуючи мінімальну заробітну плату, можна заробити на мінімальну пенсію, яку отримують в середньому протягом 18 років. Кому і наскільки підвищили пенсію, ми запитали і на вулицях обласного центру. Ті, у кого вона зросла, суттєво нам не трапилися. Хай депутати розберуться, які пенсії дали. По 60 гривень добавки. І пенсії, і 149. Жінка в мене знайома, 49 років стажу, 180 гривень добавка. От і тобі депутати, от тобі їхня робота. По 60 гривень добавка. Це хіба прожити на пенсію? 1000 пенсія плюс 60 добавка. Дуже багато старих людей, які нужденні. Такі нужденні. Я не скажу, що я зовсім нужденна, але теж треба допомагати. Думаю, що все, нема не першочергових. От. Покращення життя, як нам обіцяли, вже сьогодні. Так хай воно настане для всіх. І для молодих особливо, і для стареньких, щоб не забували про них, бо вони відбудовували цю країну. Отже, Оля Сергіївна, 340 гривень – це в середньому підвищення по області, а максимально що маємо? Які підвищення? Ми взагалі маємо таку картину по результатах перерахунку пенсій в нашій області. До 200 гривень отримали перерахунок 60% наших пенсіонерів. Від 200 до 500 гривень – 20% пенсіонерів. Від 500 до 1000 – 10% пенсіонерів. Від 1000 до 5 – 9,5%. І понад 5000 у нас. 542 пенсіонери, це 0,2%, отримали понад 5 тисяч. Суттєві збільшення отримали. І всього у нас практично, як я сказала, 95% пенсіонерів попали під перерахунок. Я хотіла б сказати, що це не останній перерахунок. І зрозуміло, що у кожного є окрема своя пенсійна біографія. Є великі стажі, але надзвичайно маленька заробітна плата. І коли говорити про те, хто не отримав підвищення, кого ми не побачили у числі тих, хто отримав нову пенсійну виплату. Це ті, кому пенсія призначалася в цьому році. Ольга Сергіївна, власне, про чинники, які впливають на пенсії, на розмір їх, на той перерахунок ми поговоримо згодом. Насамперед, телефонні дзвінки. Нагадую, працюємо наживо для вас в прямому ефірі. Телефон періодично ви бачитимете на своїх екранах. Слухаємо дзвонювача. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, у мене пенсія була 949 гривень, потім підвищили 1070, а тепер яка мені буде підвищення? Якщо мінімальна 1070. Хотіла б вам дати відповідь і сказати всім нашим пенсіонерам, що все буде залежати від того, чи маєте ви відповідний страховий стаж. Який це страховий стаж? До 2011 року жінці потрібно було 20 років обов'язкового стажу. Починаючи з 2011 року, 30 років страхового стажу. Всім пенсіонерам сьогодні, які мають чоловіки 35 років, жінки 30 років, пенсія з 1 жовтня не менше 1452 гривні. Я хотіла б сказати ще, що та новела, яка вже почала діяти. Звичайно, я хотіла б сказати, що ми, враховуючи те, що депутати проголосували новий закон лише у жовтні, а ми практично у вересні вже підготували виплатні документи, тому всі наші пенсіонери, а виплату ми ж починаємо із 4 жовтня, всі наші пенсіонери отримують свої доплати двома відомостями. Практично ті, хто з 4 по 10 отримує пенсії, вони вже отримали і вже бачать пенсійну виплату, як
в поштових відділеннях, так і в банківські установи вже зробили перерахунок. Я б хотіла, щоб наші пенсіонери уважно подивилися на свої банківські рахунки. А всі, хто отримує пенсію до 25 жовтня, вони знову ж таки будуть отримувати свої пенсії двома відомостями по поштових відділеннях і двома переказами по банківських установах. Тобто буде ота звична пенсія, яку вони бачили до вересня місяця? Однозначно, буде стара пенсія, тобто буде пенсія у тому розмірі, який вони отримували у вересні місяці, і буде доплата додатково, знову ж таки, у жовтні місяці. Це той розмір, це розмір того підвищення. Ще хотіла б зауважити, що у нас не всі пенсіонери у жовтні місяці побачать нову пенсійну виплату. У нас близько 10 тисяч практично попало особових рахунків, не попали в автоматизований перерахунок. Вони будуть працювати, зараз ми над ними працюємо, і вже в листопаді місяці ми зробимо нашим пенсіонерам доплату, тому їм тобто цих 10 тисяч пенсіонерів, чому так сталося, що вони не потрапили? Некоректні пенсійні справи, тобто ми ж розуміємо, що це технічні речі, але в листопаді місяці, ну, вважаючи те, що 95% у нас пенсіонери попали під перерахунок, у листопаді вони у своїх пенсійних виплатах побачать ці зміни. Більше того, ми зараз формуємо практично повідомлення кожному пенсіонеру, він отримає їх, напевне, наступного тижня, проте поштовими відділення будуть, поштарі доставлять кожному пенсіонеру повідомлення, де буде чітко вказано, який розмір пенсії сьогодні вже в пенсіонера, починаючи жовтня місяця, наскільки він зріс. І ще б хотіла сказати, що у нас пенсіонери, яких ми будемо переводити на закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це пенсіонери, які отримали пенсію за спеціальними законами. До прикладу, у 94-му, 95-му пішов пенсіонер на пенсію і за законом про державну службу. Але ми сьогодні бачимо, що йому вигідніше йти на пенсію за основним пенсійним законом. Ми теж над цими працюємо, і в листопаді місяці наші пенсіонери теж отримують інший розмір пенсії. Про це окремо. Так, поговоримо згодом. Дзвінки насамперед, слухаємо дозвонювача. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір, слухаємо вас. Мене одне сестерка Петерчук Віталій Леонідович, Острової, місто Хмельницький, житель міста Хмельницького. Чи відбулося підвищення пенсії інваліда з дитинства другої групи? Які розмір пенсії зараз виходять? Дякую. Дякую. Відбулося. Практично ми маємо, відбулося. Кожному інваліду загального захворювання, інваліду дитинства теж відбулися пенсії по втраті годувальника, інвалідам дитинства. Пенсії переглянуті, пенсії теж підвищений розмір ви отримаєте. А якщо у вас виникає питання, в чомусь ви не побачили нового розміру пенсії, можливо, ви попали на індивідуальний перерахунок, я вважаю, що вам варто зателефонувати органам пенсійного фонду за місцем вашого проживання. Тобто або на гарячу телефонну лінію, або на контактний телефон головного управління 76 35 13. Ми вам теж надамо повну інформацію. Ольга Сергіївна, власне, оце осучаснення пенсії, чи проводились, коли в нас останні проводились подібні перерахунки? Взагалі-то ми брали середню заробітну плату по галузях економіки України ще за 2004 рік. Ми брали. Станом на, тобто в січні 2004 року проводилося останнє осучаснення. І тому для розрахунку взято у нас середній розмір заробітної плати 1197 гривень. Але уряд планує і започатковує системне щорічне, це можна назвати навіть індексацію пенсійної виплати. До прикладу, сьогодні прийшло осучаснення. Взята нова середня заробітна плата 3764 гривні. Власне, про те, що говорив Рево. Да, але закладається на наступний рік знову ж таки черговий перерахунок, чергове підвищення. І він обов'язково буде мати прив'язку до чого? До рівня заробітної плати. Не менше 50% від рівня заробітної плати і не менше 50% на рівень інфляції. Адже і сьогодні наші телеглядачі телефонують, і ми всі розуміємо, що, звичайно, інфляція є. Ну, власне, про те, що говорилося в сюжеті, що нас ростуть всі цінники, зростають, інші цифри з'являються, зрозуміло, що теж на це треба зважати, і та сама індексація, пов'язана з інфляцією, теж має бути. Маємо телефонний дзвінок, слухаємо вас.
Алло. Добрий вечір. Доброго здоров'я. Дивіться, я пішла на пенсію за висловою руку. І в мене пенсія педагог. 1210 була. Добавили мені все 162 гривні. І зараз я маю 1372. А Гройсман каже, що мінімальна пенсія 1400 з чимось. Це теж правда. Дякую. Я хочу сказати, що за пенсію 1458 гривень я говорила при умові наявності стажу. Страхового стажу 30 років для жінки, 35 для чоловіка. У того не може бути пенсія менша, ніж 1452 гривні. А у кого такого стажу немає, то у того якраз є і 1378 гривень. До речі, я хочу сказати про тих, хто пішов на пенсію по вислузі років якраз, уже практично такий вид пенсії у нас вже цим законом вже скасований. Пенсії такі. Тобто всі люди, які пішли за вислугою років, і не тільки за вислугою, а достроково на пільгових умовах, тобто достроковий вихід на пенсію з різних причин міг бути і за вислугу років, але в них є стаж 35 років у чоловіка і 30 у жінки. У тих усіх з 1 жовтня пенсія 1452 гривні. Якщо ж страхового стажу не вистачає, так? Так, то тоді 1373 гривні, які ви сьогодні і отримали. Дякую за відповідь. Маємо телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу питати, а ті, хто по паспорту списку йдуть на пенсію, і там був стаж 30 років, а зараз 35 б'є. То вичати будеться чи ні? Тобто був 30... В 14-му році пішов на пенсію. Якому? В якому? 14-му. В 14-му році. В 14-му році ви пішли на пенсію. У нас, починаючи з 11-го року, умовою практично є стаж 30 років для жінки обов'язковий, 35 для чоловіка. І тому, якщо ви пішли в 16-му році, то я розумію, що у вас є стаж 30 років чи 35 років у чоловіка. Тобто 30 років має стажу. А в нього 30? Ну, значить, 1373, мова йде про... В залежності від того, я взагалі-то вважаю так, розумієте, ми не можемо сьогодні бачити біографію кожного пенсіонера. Людина. Ми не можемо бачити, що ж є у вашій пенсійній справі, які у вас є заслуги, які у вас є надбавки. Я вважаю, якщо у вас є питання щодо вашого, і ви вже отримали свою пенсійну виплату у жовтні місяці, і у вас виникли питання або в телефонному режимі 76-35-13, або якщо маєте можливість особисто прийти за місцем, де ви перебуваєте на обліку в органах пенсійного фонду, і можна тоді з'ясувати, що відбулося у вашій, що змінилось у вашій пенсійній виплаті. Ольга Сергіївна, які зміни відбулися в виплаті пенсії працюючим пенсіонерам? Маємо на Хмельниччині дуже великий відсоток тих пенсіонерів. Вони такі великі, але практично 20% пенсіонерів перебувають у статусі працюючого. І практично з 1 жовтня вже особливий порядок виплати пенсії, мова йде про 80%. Ми платили лише пенсійних виплат нашим працюючим пенсіонерам з 1 жовтня вони отримають свою повну виплату. Тобто вже такий порядок вже скасований. Але одночасно хочу сказати, що податок на великі пенсії залишився. Ті, хто мають пенсії 10700 і більше, вони всі оподатковуються. Тому тут змін не відбулося ніяких. Ольга Сергіївна, власне, у ті, скажімо так, більш-менш, скажімо, ну, зазвичай, так, маємо не такі великі пенсії в області, вони невеликі. 1700 люди... гривень, у нас середня пенсія в області 1700 гривень. Ольга Сергіївна, для цих працюючих пенсіонерів, цієї категорії, для них теоретично пенсія зросте на скільки? На тих 15%, які... Не тільки. Я хочу сказати, що практично от кому не відбулося змін у пенсійній виплаті сьогоднішній, і працюючого, і непрацюючого пенсіонера. Мова йде про того пенсіонера, у якого пенсія призначалася, до прикладу, в цьому році, у 2017 році. Чому? Тому що ми використали уже середню заробітну плату за 3 попередніх роки. От якраз ту, яку використовуємо сьогодні для осучаснення. Не відбулося перерахунку тим пенсіонерам, у кого коефіцієнт заробітної плати одиниця і менше.
І вони вийшли на пенсію в 14-му році, в 15-му році, в 16-му році. Що це мається на увазі? Одиниця менше коефіцієнт. Тобто в них невеличка зарплата була? Ну яка невеличка? Відносно невеличка. Якщо сьогодні середня заробітна плата у нас по Україні 7 тисяч, то потрібно свою заробітну плату поділити на заробітну плату середню по галузях економіки України і ви встановите свій коефіцієнт заробітної плати. Тобто той, хто має сьогодні 7 тисяч, поділити на 7 тисяч середня заробітна плата, буде мати коефіцієнт одиниця. Коефіцієнт одиниця. Я б хотіла сьогодні особливо, у нашого пенсіонера будуть зміни. Однозначно будуть. І будуть підвищуватися пенсії і в наступному році на початку. Я хотіла б звернутися до працюючих. До тих, що ще не набули статусу пенсіонера. Мова йде про те, що якраз законодавство для них носить дуже серйозні зміни. І про них я б хотіла сьогодні теж, щоб ми поговорили. У нас є дзвінок, слухаємо додзвонювача. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я інвалід третьої групи, каліцтво на виробництві. На сьогоднішній день у мене мінімальна пенсія, загальний стаж 32 роки. Чи буде в мене якесь підвищення, чи ні? Так, да. Ми переведемо вас на закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Я думаю, що ви вже напевне побачили нову пенсійну виплату, тому що там теж передбачено для такої категорії, як ви, зміни у пенсійному законодавстві теж передбачені. Але знову ж таки, я хотіла б, що ті, хто отримують пенсію в зв'язку з нещасним випадком на виробництві, вони теж скрупульозно подивилися до того, що відбулося у їх пенсійних виплатах. Їх небагато у нас, але для них законодавство теж передбачає зміни. Ольга Сергіївна, було багато розмов щодо виплати пенсії в повному розмірі жінкам, які скористались правом дострокового виходу на пенсію за віком після досягнення 55 років. Чи відбулися, по суті, ті зміни і які вони відбулися? Законом внесені зміни для тих жінок, які скористалися правом дострокового виходу на пенсію у 55 років. Хотіла б сказати, що на сьогоднішній день у нас виходять на пенсію жінки у віці 58,5 років. Тобто кожна жінка, яка пішла достроково, їх теж у нас близько 5 тисяч таких жінок, які таким правом скористалися. Кожна жінка, яка достроково вийшла на пенсію 55 років, за новим законодавством вже передбачено, що їй теж буде, бо раніше в нас практично скільки місяців жінка не допрацювала до нового пенсійного віку, настільки відсотків, там є формула, була зменшена її пенсійна виплата. Законодавство це передбачає, що жінка, досягнувши нового пенсійного віку, при сьогоднішньому часі 58,5 років, ще має практично пройти стільки місяців, скільки вона завчасно, достроково скористалася, вийшовши на пенсію 55 років, до прикладу, там 60 місяців, значить має ще не пропрацювати, а нічого не зміниться в її біографії, ще через 60 місяців вона буде мати право на повну виплату своєї пенсії. Скажіть, будь ласка, а якщо говорити про пенсії щодо втрати годувальника, чи змінені ці виплати з 1 жовтня цього року, чи цих людей торкнулися, цих пенсій торкнулися? Я хотіла б сказати, мова йде не про пенсії по втраті, а мова йде про пенсію самого годувальника. Базою для призначення пенсії по втраті годувальника є заробітна плата, стаж самого годувальника. Тому розрахунок обов'язково проводиться за базою годувальника. Якщо у годувальника достатньо стажу, про який ми сьогодні говорили, і заробітна плата там відповідає, то, звичайно, відбулося і там осучаснення, і пенсія по втраті годувальника теж буде виплачуватися уже у нових розмірах. У нас є дзвінок, слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Доброго дня. Доброго здоров'я. Оскар, я до прошу, будь ласка, дуже візьміть трубку якось, що ми вас почули, нам дуже тяжко вас зрозуміти. Не почула. Зірвався. Я не почула. Важко.
Я хотіла б наголосити, якщо немає телефонного дзвінка, я сьогодні б хотіла звернутися до тих, хто ще сьогодні не набув статусу пенсіонера. Тому що для них з 1 січня нові умови призначення пенсії, новий, значить, обов'язковий стаж. От, до прикладу, на сьогодні, в 17-му році, до кінця, включно до 31 грудня, діє норма, коли право на пенсію за віком, досягнувши от чоловік 60 років, жінка 58,5 років, мають при наявності 15 років страхового стажу. З 1 січня наступного року право на призначення пенсії за віком буде при наявності 25 років стажу. Тому ми аналізуємо державний реєстр застрахованих осіб в нашій області. І, на жаль, кожного другого працездатного ми не знаходимо. І я хотіла... Тобто можемо сказати, що саме це кожен другий отримує зарплату в конверті. Кожен другий ризикує не мати взагалі пенсії, тому що 25 років страхового стажу – це, звичайно, період, великий відрізок і великий період життя. Прошу. У нас є дзвінок, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотіла запитати таке питання. Я на групі по інвалідності. Мені тільки 43 роки. Скільки? У мене є стаж 20 років. Чи мені положена його доплата? І далі, як далі буде проходити, от коли раніше, коли підвищили, виходить, що я на пенсії за віком, і ніяких доплат нічого не було. Скажіть, яка група інвалідності? Третя. Тому що таке третя. Третя група інвалідності – це 50% вашої, практично, вашої пенсії. 90% – це друга група, 100% – це перша група. Переглядається однозначно, усучаснюється і пенсії по інвалідності. Переглядаються. Олю Сергіївно, повертаючись до питання тих майбутніх пенсіонерів, тому що їх, от ті новели законодавства суттєво торкаються, які вимоги будуть до тривалості стажу, ви вже зазначили частково, а от багато мови йде про пенсійний коридор. Що це і для кого він розрахований? Хто може скористатися цим періодом? Пенсійний коридор – це вихід на пенсію у три періоди – 60 років, 63 і 65. Можна сказати ранній пенсійний вік, середній пенсійний вік, пізній пенсійний вік. Я вже наголосила, що у 60 років матимуть право виходу на пенсію за віком ті, у кого станом на 1 січня 2018 року буде 25 років страхового стажу. До прикладу, прийде у січні місяці до нас пенсіонер, набувши, прийде чоловік, набувши або жінка 58,5 років, або чоловік 60-річного віку, але стажем, який менше 25 років. Чи зможемо ми йому призначити пенсію? Ні, не зможемо. Чому не зможемо? Коли вона зможе вийти на пенсію? А вона в 63 роки. Зможе вийти на пенсію в 63 роки. Ви запитаєте, а що робити людині в такому випадку, там, коли вона не має вже можливості працювати? І фізичних, напевне, в неї не вистачає сил для того, і багато чого. Ну і конкуренції на ринку праці. Ну і конкуренція, звичайно, на ринку праці теж висока, тому що держава передбачає і уряд передбачає, що в таких випадках людина, яка не має права на пенсію за віком, вона звертається в органи соціального захисту, і на цей період до 63 років, від 60 до 63 років, їй буде призначена державна соціальна допомога. Зазвичай вона менша буде однозначно, ніж пенсійна виплата, але досягнувши 63 років, при наявності 25 років, ну, при наявності того стажу, що має, від 15, не менше 15 років. Про те, що буде, якщо немає 15, якщо поговоримо немає 15 згодом, років. Насамперед дзвінки. Слухаємо вас. Доброго дня. Доброго. Я хотіла запитати, чому не входить стаж навчання? Тому що ви сказали, що навчання буде входити з 2004 року, а до 2004, якщо я, наприклад, вчилася з 99 до 2004, чому не входить? І говориться, що декретні також не будуть входити в стаж. Ні, не придумуйте вже цього. Ольга Сергіївна, розвійте, будь ласка, міфи. Дуже цікаве запитання, я вам за нього дякую. Я хочу вам сказати, що період навчання до січня 2004 року зараховується усім. Якщо це навчання відбувалося стаціонарно, чи в профтехучилищах, чи в технікумах, чи в вищих навчальних закладах, за вашими дипломами, за вашими посвідченнями, за вашими трудовими книжками, там, де є цей запис, вам
вам цей період навчання обов'язково буде зарахований. А з 1 січня 2004 року у нас вже ведеться єдиний державний реєстр застрахованих осіб. Тобто, лише при умові сплати страхових внесків період навчання може бути зарахований. У вас проблем немає. А от у ваших дітей вони, напевне, є. Чому? До прикладу, дитина поступила на навчання в 2002 році. 2002-2003 їй буде зарахований до страхового стажу. А от починаючи з січня 2004 року, коли введені страхові вже принципи, єдиний державний реєстр застрахованих осіб, уже період навчання у вузі вашій дитині зарахований не буде. Чому? Тому що ніхто за неї не платив. Сплачував да. І не тільки не буде період навчання не зарахований, не буде зарахований і період, коли людина працювала, але роботодавець в трудовій книжці записав, але не перерахував відповідні страхові внески. І цей період не буде зарахований. Тому я б дуже хотіла звернутися сьогодні до всіх тих, у кого біографія тільки починається. Поцікавтеся, який же страховий стаж у вас є на сьогоднішній день? І що вам потрібно, як вам потрібно далі думати про свою майбутню пенсію? Маємо ще телефонний дзвінок, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло. Доброго здоров'я, чуємо вас. Алло, доброго вечора. Я хотів пані Олі задати одне питання. Пенсійна реформа – це дуже гарна справа. Ну, я гадаю, що її правильно треба і розумно формувати. От я попрацював у Хмельницькому радоуправлінні майже 42 роки. Я пішов на пенсію в 14-му році. От я після 4-го року народження. І я в листопаді після дорожня 28 листопада. В 14-му році я пішов 28 листопада на пенсію. А передо мною, які були з 54-го року народження, пішли 3 чоловіка на пенсію. І їм була індексація майже 550 гривень. І я зараз, в даний час, мені індексації за ці роки не було ні одної. От хочеться знати, чого не було індексації за ці 3 роки, що я на пенсії. І тим більше хотілося питати, я би був водієм-смертником по переводці з річного разу. Чи є якась добавка за перевозення небезпечного монтажу? А це 20 років я працював. За шкідливі. Ні, зрозумів. Я хочу знати, тому що я знаю, що тих людей обідає, надзвичайно обідає держава. Дякую за запитання. Цікаве питання із двох частин. Перше, чому вам нічого майже не відбулося в осучасненні? Тому що ви пішли на пенсію в листопаді 2014 року. Я якраз і казала, що зони ризику, якраз ті, кому майже не відбулося осучаснення, це ті, хто пішов на пенсію в 2014, в 2015, і в 2016, і в 2017. Чому? Тому що в них для розрахунку брала середня заробітна плата, ота, яка приближена до сьогоднішньої. А у всіх попередників бралось 1197. Тобто їм справді відбулося осучаснення, тому що коли була 1197, от, а стало більше 3000, 3764, то, звичайно, втричі. І воно дало 500 гривень вашим колегам, які пішли на пенсію раніше. Але я хочу сказати, що у вас є перспективи. 42 роки вашого стажу – це великий стаж. Плюс я впевнена, що у вас і заробітна плата була теж непогана. Тому, як я сказала, що і наступного року однозначно буде індексація вашої пенсії. Мені прикро, вона не відбувалася попередні роки, тому ви, на жаль, нічого і не відчули. Друга частина. А друга частина? Частина ні. Шкідливі умови дають право до строкового виходу на пенсію. Тобто списки 1, списки 2 і все, що стосується шкідливих умов, це право виходу, але це не доплата і це не розмір пенсії. На розмір пенсії впливають два важелі. Це стаж і заробітки, з яких сплачені внески. Знову ж повертаємося, в нас залишається 2 хвилини до завершення, але все-таки я би хотіла наголосити, щодо тих людей, які не мають 15 років стажу, коли ці люди набудуть право на пенсії, і що можна сьогодні зробити для того, для тих студентів, які вже з 2004 року навчалися, для тих молодих мам, які сиділи з дитиною до 6 років, але за них не сплачувалися, скажімо, 3 роки єдиний соціальний внесок не сплачувався за них і не відбувалися власне відрахування на отой соціальний на страховий стаж. Що можна зараз зробити і яким чином і коли це треба робити? Перше,
З 1 січня 18-го року, у кого немає 15 років стажу, йому пенсія ніколи уже не буде призначена. Крапка. Ніколи не буде призначена. Пенсія за наявністю стажу 15 років призначається до кінця 2017 року. Ще норма законодавча діє на сьогоднішній день. І з 1 січня 2018 року право на призначення пенсії за віком, наголошую, тому що є різні види пенсії, і по інвалідності, і по втраті годувальника є, є пільговий характер роботи, буде мати той, хто станом на 1 січня 2018 року буде мати 25 років страхового стажу. У кого їх не буде, але буде 15 років страхового стажу, буде 15 років. Той піде на пенсію у 63 роки. Ольга Сергіївна, багато точиться розмов щодо того, що можна докупити той страховий стаж. Скільки треба заплатити за один рік страхового стажу? І ваша порада? Якщо моя людина... порада така. Працюйте. Легально. Отримайте заробітну плату легально. Роботодавцю, який вам пропонує в конверті заробітну плату, скажіть, що ви однозначно сьогоднішня заробітна плата, яку ви отримуєте в конверті, це мінімізація вашого пенсійного майбутнього. Однозначно, чим більша заробітна плата, сьогодні практично ви жодної копійки не сплачуєте у вигляді єдиного соціального внеску за себе. Сплачує роботодавець 22%. 704 гривні мінімальна пенсійна виплата. Тому я пропоную всім працювати легально, заробляти легально і мати достойну біографію пенсійну. Що ж, дуже багато запитань ми не зачепили, але дякую вам за те, що ви прийшли. Думаю, не востаннє ми зустрічаємося в цій студії, щоб поговорити, роз'яснити і вкотре нагадати нашим тим людям, які щоб дивляться, що пенсія заробляється не в останній рік і не в 5 останніх років. Вона заробляється з дня досягнення повноліття. Хоч працюй, заробляй, плати. Дякую вам, дякую всім, хто був з нами. Це була тема на сьогодні, вона вичерпана. Побачимось завтра.